Жизнь водителей и владельцев транспортных средств станет немного легче. В поселке «Авангард» под Одессой открылся новый центр предоставления административных услуг. Это лишь второе такое учреждение в нашей области. Его открытие стало возможным благодаря сотрудничеству сервисных центров МВД и местной власти. Сьогодні у нас населення близько 30 тисяч, і з них близько 2,5-3 тисячі автомобілістів. І, звичайно, люди, наші жителі громади потребують наближеного комфорту. Не хочуть, щоб в нашій громаді були максимум послуг. Сервісні центри МВС завжди відкриті для нових партнерів, для ефективності нашої роботи. Ми дякуємо громаду, які наближують наші послуги до споживачів. Специалисты центра предоставления административных услуг прошли необходимую подготовку и готовы быстро и качественно обслуживать клиентов. Працівники данного центру проходили навчання в наших центрах, найближче розташованих. Безпосередньо на місцях наші співробітники не будуть залучатись. Послуга буде надаватись регіональним центром, але через СНАП. Тобто особа звертається з заявою до центру надання адміністративних послуг. Дані документи приймаються, обробляються нами, надається дозвіл. І безпосередньо тут вже відбувається друк бланків документів, які необхідні. Центр будет предоставлять следующие услуги: обмен и восстановление водительского удостоверения, регистрация и перерегистрация нового транспортного средства, регистрация газобаллонного оборудования. Их стоимость для граждан не изменится.